курсанти-прикордонники факультетів підготовки керівних кадрів, охорони та захисту державного кордону, правоохоронна діяльність, гуманітарні дисципліни та інженерно-технічного факультету сьогодні отримали дипломи про завершення навчання. Випускник Микола Бабич до прикордонної академії приїхав з Вінницької області. Каже, не вагаючись, обрав професію прикордонника. Сьогодні він закінчив навчання за спеціальністю правоохоронна діяльність. Службу нестиме у Чернігівській області. Дуже емоції переповнюють цей день. Ми дуже чекали. Здається, що коли ми прийшли на перший курс, знаєте, що це буде як вічність, будемо його чекати. Це перше, як первинне військове звання, а все пройшло як один день. Захищати батьківщину назавжди було як в пріоритеті, і це як обов'язок чоловіка захищати свої рубежі. Випускниця Вікторія Карєлова з Кіровоградської області. Дівчина зізнається, до навчання у прикордонній академії не була готова. Після випуску ж працюватиме у відділі прикордонної служби у Могилів-Подільському. Про вибір професії не шкодує. Я навіть, знаєте, не догадувала, що буде, коли я поступлю. Я думала, що я буду там після обіду ходити, там буду вдівати платічка, юбочки. Я зовсім не була готова до того, що я буду вдягати форму, ходити в берцах. Я випустилася з 4-го факультету, філологія в мене. Я буду як прикордонником і знаю дві іноземні мови – румунську і англійську. Один із курсантів-випускників сьогодні освічився своїй дівчині. Вона сказала так. От вирішив іменно сьогодні освічитись і в коханні. На мене сьогодні дуже великий день, випуск, якби. Надів лейтенантські погони. Я приїхав до неї в Красилів, ми якось так неочікувано познайомились, але я з першого погляду побачив, що це моя судьба. Щороку кількість випускників збільшується, каже ректор Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Додає, цьогорічні випускники навчались за новою освітньою програмою. Переважна більшість занять – це тактичні заняття, це навчання, це тренінги, це заняття з навчальною бойовою стрільбою, це виїзди на кордон і самостійний контроль ділянок державного кордону. Тобто це дійсно сьогодні нове обличчя кордону. Також сьогодні, каже Олег Шинкарук, з прикордонної академії випустились офіцери за 12 професійними додатковими спрямуваннями. Випускники направлені на усі ділянки державного кордону України, окрім районів ведення операції об'єднаних сил. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини. Поділля. Центр.